Гірлянди, ялинки та навіть аніматори. У Дніпрі триває новорічний конкурс для жителів ОСББ та ЖБК. Хто краще прикрасить свій двір та будинок? Напередодні Нового року дніпряни запрошують Снігурок та Дідів Морозів, вирізають сніжинки та вбирають ялинки. Головна мета конкурсу, кажуть у мерії, аби мешканці познайомилися та подружилися із сусідами. Долучитися просто об'єднанням, треба святково прикрасити свою територію, сфотографувати її та виставити світлину у Фейсбук з хештегами «Свято біля дому, свято у дворі». Спілкувалася з ініціативними мешканцями наша Анастасія Вільхова. Ялинка, мішура та новорічні іграшки. Будинок на добровольців 10 не залишився осторонь новорічної метушні. Ми почали спочатку з дітьми украшати, я попросила діток вирізати сніжинки, якісь аплікації принести. Начали ми з дітьми, потім цю ініціативу підхватили всі жителі дому, і кожен етаж украсив свій дом. Ну, свій етаж, як вони почитали нужним. Ну, хто що виніс, там, хто мішуру виніс, то там ігрушки виніс, хто там йолочку іскусственну виніс. Озброївшись ножицями та гарною компанією, школяр Павло теж зробив внесок у спільну справу. Ми з братом, другим, з сестрою окружали під'їзд. Мені дуже подобається. До прикрашання долучились всі жителі будинку. Та головна мета не перемога, а об'єднати сусідів, каже голова ОСББ Світлана Григоренко. На даний момент у нас зараз жильці не дуже дружать між собою, не спілкуються. І хотіла, щоб у нас як-то наладилися стосунки між жильцями. Тільки цю ми преслідували ціль. Такі ініціативи не тільки об'єднують, а й позитивно позначаються на розвитку ОСББ та ЖБК. Деякі спілкуватися не знають, там, з першого під'їзду не знають, хто живе в четвертому під'їзді. Тобто такі об'єднуючі заходи, вони підтримують атмосферу дружню всередині об'єднання. І це доволі гарно впливає і на там, подальші регулярні внески, участь у програмах співфінансування, голосування в бюджетах участі. Тобто, підтримуючи атмосферу самоорганізації, ми підтримуємо розвиток цієї сфери в Дніпрі в цілому. Свято в будинку, свято у дворі – у Дніпрі вже другий рік поспіль. Кількість активних учасників цьогоріч сягнула майже 2000. Підсумки конкурсу підіб'ють під Різдво, а переможцям ще й перепадуть символічні подарунки – від парасолюк з дизайн-кодом міста до ялинкових прикрас. Анастасія Вільхова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».